9 новими автобусами поповнилась Вінницька транспортна компанія. До кінця літа має надійти ще 21 машина. Придбати їх змогли завдяки державній програмі кредитування, до якої наше місто долучилося у минулому році. Вона передбачає повернення державою половини суми кредиту. Ось такі екоавтобуси незабаром курсуватимуть Вінницею. Їздять вони на звичайному пальному, але шкідливих викидів в атмосферу від них значно менше. Все завдячуючи спеціальній системі очистки. Загальна кількість має бути 30, ми отримали 9. Кожен день приходить по одній-дві машини. От, на лінію будемо випускати, як будуть готові всі машини, будемо випускати їх на лінію. Автобуси пристосовані для людей з фізичними обмеженнями, а гідравлічна система нахилу зробить комфортним посадку пасажирів, яким важко піднятися на високий борт машини. Водії кажуть, за правилами низьку посадку роблять і для жінок в коротких спідницях. Керувати новим автобусом – суцільна насолода, хваляться водії. Тут іде ще коробка автомата, тут іде ще гідропідсилювач чи керма. Автобус ще дуже плавно переключається. Є так називаємо гідротормоз, це для зимньої їзди. Це коли коробка, тормоз задній мост, і він ще виходить, якщо плавніше, якщо зупиняється, якщо за рахунок двигателя. От. По-друге, повний доступ, 5 видів регулювання, якщо сидіння. Нові автобуси зараз в оновленому автопарку. Його 4 роки тому передали на баланс Вінницької транспортної компанії. Територія і приміщення тоді знаходились в аварійному стані. Закуплено нове обладнання, збільшена територія для того, щоб були розміщені до 60 одиниць техніки, я маю на увазі самих автобусів. Крім того, тут технологічна техніка знаходиться. До кінця року у Вінниці не буде жодного старого тролейбуса або автобуса. Обіцяють у мерії всі нові або після капремонту. Після цього візьмуться за маршрутки. Планують замінити їх на автобуси середньої місткості. Вадим Потатуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».